маю право! Я маю право знімати! Ви хто такий? Ви хто такий? Представтесь! Я вам забороняю! Ви хто такий? Представтесь! Стаття, ви розумієте чи не розумієте? Яка 37 стаття? Посвідчення спочатку якесь покажіть. Ви посадова особа чи хто? Посадова особа. Ну, представте себе. Написано. Хто ви такий? Чому мені ліва людина з вулиці має... Має забороняти знімати? Дивіться. Так, хто у нас? Державне управління? Не знімаю. Добре, не знімаю. Покажіть, будь ласка, як вас звати? Як вас звати? Як вас звати? Там ваша фотографія і все. Там ваша фотографія і строк придатності. Показую, що ти знімаєш. Яка вам різниця, що я знімаю? Та велика різниця. Покажи, що ти знімаєш. Збирайся, ви не представляєте. Ви не представляєте. Ви вам показати, ви не представляєте. Ви вам показали, що державного органу. Як вас звати? Там фотокартка моя є. Ви не показали свою фотокартку. Виключіть камеру, я вам все покажу. Я от не знімаю. Виключіть просто, щоб там навіть не було запису.